У Києві запрацював єдиний рекрутинговий центр сил спеціальних операцій. У перший офіс вже запрошують добровольців. ССО презентували нову програму залучення у Збройні сили України. Вона базується на новітніх західних стандартах. Рекрутери центру – це сержанти та офіцери, які брали участь у бойових діях. Саме вони зможуть допомогти майбутнім військовим долучитися до війська найбільш ефективно. ССО зацікавлені, щоб ті, хто вирішить долучитися до їхніх лав, змогли вибрати собі спеціальність, яка максимально відповідатиме навичкам та бажанню. Тому в рекрутингових центрах планують якомога глибше ознайомити кандидатів з можливостями підготовки, навчання та забезпечення. Перевага нашого роду військ полягає в тому, що ми створені за стандартами НАТО, і ми працюємо із найновітнішою сучасною зброєю. Ніякого совка, ніяких оцих армійських підлабузництва і всього такого. Один одного поважаємо, один одного любимо. Ми складаємося з звичайних людей. Ми запрошуємо всіх, кожному знайдеться місце. Обов'язковим є фаховий відбір, і обов'язковим є бажання людини, і обов'язковим, знову ж таки, є базова підготовка.